відіскоп. Останні роки матчі зірок Національної хокейної ліги десь більше як формальність. Проходять зірки, не завжди хочуть приїжджати туди. Скажімо, ось приклад нинішнього сезону. Євгеній Малкін та Сідні Кросбі послались на травми і не приїхали на матч зірок. В регламенті Національної хокейної ліги прописана така норма, що якщо гравці без видимої об'єктивної причини пропускають матч зірок, їх дискваліфіковують на один матч, що, власне, і відбулося. Отримали відразу Кросбі і Малкін дискваліфікацію. Дійсно, дуже дивно виглядав той факт, що гравці відмовилися грати в матчі зірок, а самі в той же день вийшли на тренування свого клубу. Нинішнього сезону матч відбувся у форматі фентезі-драфту. А найбільш прикрим для таких, ви знаєте, вболівальників зі стажем було те, що переміг у голосуванні Зімгус Гіргінсонс. Гравець, безумовно, непоганий, але, вибачте мене, людина, яка у найгіршій команді Національної хокейної ліги не є лідером, вона вибирається, причому з дуже хорошим запасом голосів, вибирається під першим номером на участь у цьому матчі. За нього голосувала вся Латвія, причому це в буквальному сенсі, а також всі вболівальники Buffalo Sabres. Ну, немов би зговорилися. Ну і плюс 5 гравців Чикаго Блекхоукс. Чикаго – команда дуже сильна, команда – вічний претендент на титули, але команда, яка нинішнього сезону не показує свій найкращий хокей. Щодо позитивних моментів, новий рекорд за кількістю закинутих шайб у матчі зірок – це, звісно, що певне досягнення. З одного боку, це дуже приємно для вболівальників бачити велику кількість закинутих шайб, і класні гравці відзначалися, і дуже багато було індивідуальних героїв у цьому матчі, таких як Якуб Ворачик, найкращий бомбардир Національної хокейної ліги на даний момент. А з іншого боку, деякі скептики кажуть, що це якраз говорить про матч зірок і про ставлення хокеїстів до цього поєдинку, що за нормального ставлення не може бути, скажімо, там 28 чи 30 закинутих шайб, їх має бути значно менше. Відіскоп. Спортивне відео.